Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Відновлення сил за допомогою ароматерапії – це нам зараз дуже потрібно. І як же це працює, дізнаємося від гості, яка є вже в нашій студії. Це Олеся Харенко, ароматерапевтка і лікарка, і взагалі людина, яка увесь час думає над тим, як розробити нові аромати, які нам допоможуть. Пані Олеся, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. І ви от принесли з собою ті аромати, які можна скуштувати, які можна змішати, і які допоможуть впоратися з різними проблемами. Тож сьогодні будемо говорити і про майбутню відпустку, про те, що люди можуть взяти з собою, про укуси комарів, які також можна зробити так, аби комарів відлякували аромати. Так, насправді дуже багато є різних методів, як можна за допомогою ароматерапії почуватися краще. Так, все це вірно ви сказали. І я дуже рада, що у нас, у наших людей з'явився інтерес до такої теми цікавої, бо за кордоном вже є інститути, які дуже плотно вивчають цю тему. І оздоровчі центри, у яких люди отримують допомогу з сили ефірних олій. А я хочу, щоб і українці мали таку змогу і були щасливі, веселі, здорові за допомогою ароматерапії. Ви, до речі, навчалися ароматерапії у міжнародних спеціалістів, які давно і дуже плідно вивчають цю тему. Отож, вони, можливо, вже розробляють, а ми тільки приєднуємось, так, до цієї справи і можемо активно залучати усіх людей, аби краще розуміти, як же ароматерапія працює. Насправді, чи доведений результат від ароматерапії, адже ми розуміємо, що це може бути, це працює, а як насправді і які є від того висновки, це можуть знати лише фахівці. Так, ну насамперед вже існує у медичних закладах такий факультет, як нетрадиційна медицина. Отож, натуропатія, до якої належить ароматерапія, є такою спеціалізацією натуропатії, розділ ароматерапія. То це вже офіціально визнана частина поки що нетрадиційної медицини. Але все ж це дієвий інструмент, тому що, по-перше, ми можемо бачити миттєвий результат від використання, наприклад, ефірної олії фенхеля. Коли болить живіт, ми беремо базу, беремо ефірну олію фенхеля, пару крапель і наносимо на область животу, і маємо результат у вигляді болі немає. То мені здається, це найкращий, як сказати, підтвердження тому, що ароматерапія працює. Ну, для дітей також часто використовують, коли вони, наприклад, хворіють, так, знімають прояви бронхітів різних, так, запалень. Тобто, коли дитина починає вдихати ефірні олії, то вона себе краще почуває. Так. Евкаліпт, наприклад, так. І багато вже лікарів почали рекомендувати і додавати до основного курсу лікування ароматерапію також. Також, якщо ми пройдемось по засобам від кашлю, наприклад, чи від болю у горлі, то у складі ми завжди знайдемо, ну, скоріш за все, ми знайдемо якусь ефірну олію. Тож, все вірно. Вони використовуються і у фармакології, і також ми можемо самі швидко собі допомогти, щоб не бігти у аптеку, а мати пару флакончиків для наших саме потреб. Наприклад, якщо дитинка мала, да, то фенхель, чайне дерево, евкаліпт, цього досить. І у багатьох випадках, коли потрібно було б чи лікарю дзвонити, чи в аптеку біжати, це не треба робити. В нас є чим подихати, що намазати, і це швидко і корисно. Угу. До речі, красуні, мабуть, дівчата також знають ефекти різних олій. Це стосується догляду за волоссям, догляду за шкірою. І для, навіть для прийому ванн також рекомендую додавати декілька крапель ефірних олій. І це пом'якшує шкіру і покращує ріст волосяних цибулинок. І взагалі волосся стає кращим.
і шкіра також. Тобто є дуже багато засобів, особливо є засоби на натуральній основі, які дуже добре працюють. І вже 100% доведений їхній результат. І багато клінік працюють саме з натуральною такою косметикою, яка використовує в основі своїй використовує ефірні олії. Тож я думаю, що це майбутнє. Люди, які розуміють, що потрібно звертати увагу на натуральність, то вони, звичайно ж, повинні знати, що ефект буде 100%. Так. Тема краси – це взагалі і молодості. Бо без молодості краса – це таке. Ну, на мій погляд, все ж таки наші очі видають іноді наш вік. Тому ось ароматерапія, вона такий холістичний підхід нам, як сказати, дає. Це про те, що ми все одноціле, і наш фізичний стан, і наші емоції, і все це коригується за допомогою ефірних олій, тому це такий must-have. І можна у крем додати, і подихати, і від цього ми 100% задоволення отримаємо, і результат фізичний побачимо. Ми зараз вже, до речі, коли почали вдихати оці пари ефірних олій, які ще навіть закриті в пляшечках, все одно чутно тут у нас у студії. Отож, як відновлюються сили? За рахунок чого це працює? Як взагалі зробити так, аби поповнилися енергетичні наші запаси? За допомогою яких олій ви би рекомендували це зробити? Тут тонка справа, і це треба ефір окремий робити. Але якщо коротенько, то, наприклад, евкаліпт – це дуже така олія, яка додає енергію. Також лайм – він не енергії додає, він знижує стрес, тривожність. Але як ми заспокоїлись, то в нас більш енергії. Апельсин, наприклад, він зменшує мишалку, думки в нас перестають крутитися у голові і теж висвобождається наша енергія. Тобто, знаєте, кожна олія, вона по-своєму додасть нам енергія, тільки через щось своє. Тут я вже, взагалі, я завжди кажу про цей принцип схвалення аромату. Якщо вам олія подобається дуже, вона вам смачна, вкусна, то треба їй дихати, і вона вам 100% додасть те, що вам потрібно. Олесь, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Будемо смакувати як чай, так і ті олії, які тут є. З приводу того, як змішувати, ну, то у вас є основа, так? Так. Є ті олії, які можна змішувати, але ж тут треба, знову ж таки, попередити, мабуть, глядачів, що не всі олії змішуються. Є, мабуть, ті олії, які краще один з одним не змішувати. Тут така справа. Не треба змішувати те, що вам не подобається. Оце основний принцип. Я взагалі не дуже рекомендую використовувати вже готові бленди, суміші, саме тому, що там може знаходитись якась олія, яка вам зараз не потрібна. У нас дуже чіткий нюх, і він знає, що саме потребує організм. Тому треба до себе прислуховуватися. Ось ми вдихнули, нам подобається, відставили. Ще подобається ще одну. Максимум 3 олійки. Ми можемо, якщо ми хочемо якусь суміш собі для настрою зробити. І ще дуже важливий момент, що це стосується, коли ми хочемо для настрою заспокоїтись, але коли йде річ про, наприклад, горло болить, чи якісь такі вже простуда по здоров'ю, угу, да, тоді ми не притримуємося правила принципу аромата схвалення, так, тому що нам потрібна швидка допомога. Чи подобається фенхель, чи подобається евкаліпт, нас не цікавить, треба взяти базу, лікуватися. Угу. Так. Тобто ліки можна приймати, якщо навіть великого задоволення ви від них не отримуєте. Так, бо це короткосрочний в нас буде таке, будемо ми його застосовувати. А ось якщо ми хочемо зробити суміш для психоемоційного стану свого, щоб його скоригувати, то тут вже, ну, я взагалі до спеціаліста раджу звертатися, бо це ціла така наука, як зрозуміти, що потрібно людині саме зараз для його психоемоційного стану. Але якщо в нас є олії, ми хочемо саме, то ось подобається, беремо, у базу додаємо, можна наносити як крем, да, якщо от олія авокадо. Це дуже класна олія для тіла. І якщо тут додати, наприклад, там розу, ладан, це дуже корисно, дуже
дуже така гладенька шкіра, і аромат теж неймовірний. Але якщо людині до вподоби ці олії зараз. Угу. А що ви рекомендуєте взяти з собою відпустку? Чи є такі ефірні олії, які обов'язково вам можуть знадобитися? Тому що ситуації бувають різні, і ми коли формуємо свою аптечку, то ми також щось збираємо. Ну, люди, можливо, все ж захочуть відпочити хоча б там, хоча б днів 5-10, але все ж треба, так, трошки перепочинок якийсь зробити. І тут якраз допоможе, мабуть, така аптечка, яка буде при вас. Так. Ось, наприклад, в мене така аптечка, і в мене тут є м'ята, фенхель, лайм, лаванда, чайне дерево і евкаліпт. Це все не просто так, бо м'ята – це мене, наприклад, може укачати у автомобілі, така от біда, то я роблю себе спрей чи дихаю з флакончика. Це прям дуже класно. Якщо комусь буде порадатися цінна, буду рада, бо виручає. А як ви? От ви ще до того, чи вже в процесі? Чи вже коли вам погано, ви починаєте бризкати? Як ви користуєтесь? Користуюсь. Ну, взагалі, я от взяла такий флакончик, розпилювач там потрібно, щоб був. Давайте ми подивимося, як це працює таки, одразу, беремо. Щоб ми вже знали. Так, туди чисту воду наливаємо, яку ви полюбляєте, очищено. Може бути будь-який флакончик, який... Так, це я взяла, який в мене, да. Який у вас є. Може, так. Пластиковий якийсь. Ми його розкручуємо, так, наливаємо туди воду. Там скільки водичка. Треба води? Ну, і скільки ось який там, 200 чи 150 мл. Ну, багато не треба, бо... Ну, воно важке в дорозі, я думаю, його не треба використовувати роками. Ось ми на нашу мандрівку взяли собі флакончик і використали. І ось беремо м'яту, ось. Ви можете туди капнути. І можна сюди капнути. Ну, у вас тут щось є, щоб вам не змішувати? Ні, нічого немає, там водичка. Це я взяла як такий, це з водою, це ми спеціально, щоб ми це зробили. Да. Так, добре, тут є лише вода, ось, тримайте. Ага. І ми сюди капаємо м'яту. Капаємо пару капель. О, який приємний аромат, дуже. Ну, звичайно, м'ята подобається, але я вам скажу, що не всім. Не всім, згодна. Скільки капель? Так, то досить. Скільки капнете, ну, так. Ну, вийшло 3. Ну, нічого, це добре. 3 – це нормально, да. Ну, так. Я не раджу багато, там, ну, до 5 – це вже так. Ну, так, 2 капельки – це досить. Зараз ми спробуємо протестувати, наскільки це зараз буде яскраво, наскільки ми відчуємо цей аромат. Збовтуємо обов'язково, кожного разу, бо олійки, вони, ефірні олії, вони не розчиняються у воді. Угу. Нам треба збовтати і розпилити. І розпилити навкруги. Ну, як от, да. По-перше, це для водія. Якщо не ви водій, а там чоловік, чи з ким ви їдете, так, то ефірна олія м'яти, вона концентрації додає. Тобто ви йому добру справу зробите, і собі, і дітям. Вони теж стануть такі більш слухняні. Ну, ви знаєте, що ще можна сказати? Що м'ята, звичайно ж, пахне не так, як зразу ми понюхали ефірну олію. Вона трошки меншої концентрації, але все одно якийсь відчувається якась бадьорість така. М'ята додає бадьорості. Так, так. Бадьорить. Концентрації, бадьорості і такі думки правильні формує теж. Все вже таке езотеричне. Це добре. Це, знаєте, для роботи, для робочого такого настрою це дуже підходить. Може і в офісі. Можна просто дихати з флакончику. Я сіла, я знаю, що через там 10 хвилин щось таке може трапитись, і я дихаю. Ось. Так, ну це те, що стосується вкачування, і самої якщо вам погано так. в дорозі, то це ми використовуємо такий розчин так. на основі олій з м'яти, так? Щоб відлякувати комарів. Що нам потрібно для цього? Ой, ну тут це міф, якщо вам скажуть, що можна прям 100% їх відлякати. До мене, до речі, вже 5 запитань у директ прийшли, як же відлякувати комарів. Зараз вже вони є. Але якщо вже, по-перше, супер спосіб, якщо вже він вкусив, то чайне дерево олія, її ми у нерозбавленому вигляді наносимо на цей укусик. І дуже швидко все зникає, не чешеться. Для діток це дуже олія, гарно. Олія чайного дерева. Чайного дерева, так. Ось, але відпилювати можна. Класно працює гвоздика, ефірна олія гвоздики та евкаліпту. Можна от такий же спрей зробити і так от ходити і його розпилювати. Можна взяти поки він діє, комар почує і полетить. А якщо вже він не почує цього запаху, можна то він, звичайно, що... Спонжик туди теж капнула, біля себе поклала, і поки є цей аромат діє, то комарики будуть улітати. Але це не завжди. Ну так, це ж те, що буде
швидко випаровуватись. Звичайно, натурально, треба дивитися, вже обирати для себе. Ну, а якщо вже вкусили, то ми знаємо, чим порятуватися. І це теж дуже добре. Ви казали, у вас іще там є декілька олій, які теж допомагають у подорожі. Так. Ось лаванда. Чому саме вона? Вона від опіків допомагає. Такий, ось був буквально на днях случай, то розповім. Чоловік був на віддиху, і йому запропонували там масаж камінням. Це дуже класний масаж, розслабляючий, але такий спеціаліст, мабуть, попався, що зробив йому опіки. В нього була аптечка з собою, він мене телефонує, що робить? Кажу, лаванда. І ось він цю лаванду наніс на ці його, йому жінка нанесла, на спину, там, де були ці страшні штуки, які не давали йому ні на вулицю вийти, ні якусь футболку, не міг навіть. Пекло, да, пекло, так. І все зажило буквально на другий день. Так, можна було бігти там за пантенолом чи щось ще вигадувати, але навіщо? Як у вас є ось така малесенька, можна і три олійки взяти, які вам, узнаєте, які у вас бувають випадки. Ось. І на всі случаї життя чайне дерево. Ще, якщо ангіна, не дай Боже, горло захворіло, теж з базовим можна нанести і отримати облегшення. Прямо на горло, так? Сюди, на шкіру, так, ми на шкіру. Наносимо. Ніколи нічого не п'ємо. Це дуже важливо. Ну, неважливо. Ніякого розбавлення з водою та пити, маячня оце все. Тобто ми наносимо так, на шкіру, так? Тільки з базою. Або бризкаємо, щоб можна було вдихати. Так, тобто так. Це пари, і це нанесення на шкіру, все, ось так це працює. Швидко, швидко і дуже ефективно. Олесю, ви знаєте, дуже дякуємо за ці цінні поради. Я сподіваюся, що багатьом людям це допоможе. Особливо, якщо ви можете взяти з собою. Це ж невеличкі такі пляшечки. Будь ласка, візьміть. Вам воно в дорозі нічого зайвого не додасть, так ваги особливої не буде. Ви зможете в будь-який час дістати і скористатися. Ось таким чином ми вже зараз будемо забезпечені здоров'ям і вже будемо знати, що нам робити у будь-яких екстрених ситуаціях. Адже справді те, що під рукою, воно завжди краще працює, ніж згаяти час і побігти, навіть якщо це буде час, поки ви добіжите до аптеки. А тим більше, що ефірні олії, вони дуже непогано змішуються з іншими засобами. Тобто вони натуральні і ніякої шкоди вони нам не завдадуть. Я вам дуже дякую, Олесю, за такий чудовий майстер-клас, за ці поради. Я сподіваюся, що і відпустка, і гарний настрій вам будуть забезпечені. А ми зустрінемося за декілька хвилин.